Привіт, дружина, зі скорості Слав Романів, і сьогодні ми з тобою дивимося відео-коуч мотиваційний номер 2. І сьогодні я також буду записувати такі рухомі формі, мені це сподобалось, і думаю, тобі також це подобається, тому що лише в мотивації, а саме всередині оця іскорка, яку ми можемо з тобою зараз роздути більш до вогнища, то вона буде нас гріти, тому що зовнішня мотивація, вона є досить таки бар'єрною, а внутрішня мотивація, вона долає всі бар'єри. Пам'ятаєш, ми з тобою записували попереднього разу ті пункти, які роблять тебе слабшими, і тобі потрібно над ними працювати. Звісно, ти маєш їх виписаний список, і тепер потрібно крок за кроком їх удосконалювати, щоб до кінця мотиваційного курсу ти вже зміг їх реалізувати в позитивних рисах, а саме адаптувати в позитивні навики в своєму житті. Домовились, друже? Дивись. А тепер ми з тобою перейдемо до тендітної теми, яку я обіцяв в минулому, а саме в першому відео-коучі. Це те, що ми випишемо позитивні риси твого характеру. Так само позитивні, тому що багато людей пробує нам говорити, що ми маємо тут не так, там не так, тут ми не це робимо, тут ми не так робимо. Тобто вони нам нав'язують свою точку зору, яку вони десь пережили чи мають зафіксовану її в навик. Але їхнє життя і їхні проблеми, нехай самі собі це вирішують, якщо їм щось не подобається. Можливо, якщо їм не подобається, як виглядаєш ти, то нехай візьмуть собі окуляри, добряче, більш краще придивляться, або візьмуть собі фіолетові окуляри і будуть дивитися під іншою призмою, тому що ти нікому нічого не винен в цьому житті. Ти не народився для того, щоб бути щасливим, пам'ятай це. І основа основ, яку я зараз хочу донести, це з тобою ми маємо виписати 10, так, друже, саме 10 показників того, чому ти класний, що тебе приводить до тих результатів, якими ти захоплюєшся. Багато людей блокують це, а якщо вони це блокують, що відбувається далі? А далі буде просто болюче падіння, тому що нам кажуть, не будь егоїстом, не говори про себе так, навіщо ти це робиш, ти хто такий, живи скромно. Звісно, ти можеш це робити, головне, щоб ти любив себе зсередини. Тобто, щоб себе любити зсередини, треба знати, за що себе любити. А коли ми чуємо довкола оці всі негативні моменти, любов до себе, вона згасає. Тому потрібно запалити зараз її знову. Тому домашнє завдання до цього відеокоучу, я хочу, щоб ти зараз розписав 10 позитивних рис. Наприклад, я дуже гарно спілкуюся, у мене дуже гарний тембр голосу, у мене дуже гарна усмішка, у мене дуже гарний стиль одягу, у мене дуже гарний стиль зачіски. І такі риси просто деталізуй. Тобто, що я маю на увазі? Ти виписав 10, наприклад, в мене дуже гарний стиль одягу. І пишеш під ним, гарний стиль одягу, тому що я маю смак підбору до свого тіла, того одягу, який на ньому гарно лежить. Тобто, на самому тілі одяг гарно прилягає. І мені це дуже імпонує, дуже подобається. Я насолоджуюсь собою, коли дивлюсь в дзеркало. І я буду робити кожного дня крок, щоб ще більше цим насолоджуватись. Нехай це буде спортзал, нехай це буде робота над своїм, навіть, до речі, друзі, робота над своїм внутрішнім організмом. Як це відбувається? Правильне харчування, насолода тою їдою, яку ви їсте. Тому що, не забувайте, коли ви щось їсте і вам говорять хтось, що це погане, воно і буде погане. Якщо ви будете їсти і знати, що це добре, немає значення, навіть якщо ви будете їсти якийсь гамбургер з Макдональдса, воно буде сприйматися вашим організмом як добра їда. Тому що ми будуємо нашою підсвідомістю реакцію на це. Тобто, якщо ми будуємо негативну реакцію, значить воно так і формується в організмі. Коли ви відчуваєте себе от класно, коли ви запалюєтесь зсередини, коли ви кажете собі, я красивий, я гарний, я розумний, і ви це от зараз, якщо повторите, ви відчуєте внутрішній запал. Звідки воно береться? Мозок? Сумніваюсь. Вас підтримує ваша душа. Виділяються ті гормони, які працюють з вами. Тому пишіть цей список тільки тими речами, які вас піднімають зсередини, які просто дають вулкан емоцій. І тоді всі наступні кроки будуть просто йти з мозком і душею. А це така синергія, яку ви будете відчувати. Ви будете відчувати внутрішній кайф. І всі зовнішні чинники ви будете відштовхувати, тому що це ваше життя. І в вашому житті ваші правила. Напишіть ці 10 пунктів, деталізуйте їх. Під відео в коментарі залиште без деталізації просто 10 ваших пунктів. Можливо, це також допоможе комусь з учасників. Але ви це не робите для них, ви це не робите для мене, а ви це робите для себе. В сьогоднішньому відео я також використовував звертання до вас на ви. Я буду деколи переходити на ви, на ти, мені так дуже комфортно. Якщо тобі це подобається, тоді просто залишаємо так, як є, в моєму розумінні.
ти і ви, все рівно я відношусь до тебе з повагою. Тому що ти людина, яка прийшла на цей світ зробити щось більше. І я задоволений, що ми з тобою зараз спілкуємося. Навіть якщо це через відео, все рівно ми з тобою проводимо спілкування. І я, знімаючи цей відеоролик, я відчуваю кайф, відчуваю запал. І бажаю тобі його також перевести. Цей запал, кайф, навик. Тому що я знаю, що мені зйомка відеороликів, виступи перед аудиторією приносять максимум енергії. До зв'язку, друже, до третього відеокоучу, який буде мотивувати нас зсередини. З тобою був Ростислав Романів.